Смілянській школі номер 11 вже мають сталі потужні традиції виховання юних джур. Адже шкільна команда цьогоріч дійшла до всеукраїнського рівня у грі-випробуванні «Сокіл Джура». Тож минулий тиждень завершили цікавим заходом, де до знайомства з козацьким гартом долучили всю шкільну родину. Сьогодні ми вперше проводимо в нашій школі таке козацьке свято. Ми його не проводили в день козацтва, а обрали такий теплий сонячний день, як сьогодні, тому що дітям рекомендовано перебувати на сонечку, трошки оздоровлюватися, так як восени мало таких погожих днів. Наш рій смілянські козаки був учасником всеукраїнських змагань «Сокіл Джура» і були вони в місті Кропивницькому в цьому році. Але не кожен учень, не кожна дитина може побувати на такому заході, тому ми вирішили джуру перенести до нас на спортивний майданчик, щоб кожний клас попробував, що таке бути козаком, що таке бути джурою. І ось сьогодні ми виставили наші намети, організували таборування. У нас зібрався курінь із 18 рогів, і сьогодні буде рій «Смілянські козаки», новостворений рій, буде отримувати посвяту у джури. І, звичайно, козацька каша – це вже буде завершення нашого свята. Таке свято та ще й в сонячний погожий день на свіжому повітрі школярі сприйняли на ура. Спочатку влаштували змагання, кожен клас став роєм і взялись долати всі станції, де на них чекали різні випробування. На музичній пригадували українські пісні. Також знайшлось у школі чимало рекордсменів. Своїми досягненнями теж додали балів у скарбничку класу. Але, як і годиться, найбільшу кількість учасників та вболівальників зібрали станції перетягування канатів та спортивні естафети. Тут вже кожна команда викладалась наповну, демонструючи свій фізичний гарт. Звичайно, перемогу отримали найвправніші, найсміливіші, найкмітливіші. Дуже весело придумали, дуже вчителі, директор, дуже багато придумали різних конкурсів. Саме ваш рій отримав? Да. Перемогу. По хто як бігає, по естафетам, так би мовити. У вас перше місце? Чи ви ще... По естафетам, так. З усіх шостих класів. Палатку вперше облаштовували чи вже знали, як встановлювати? Деякі перший раз, а деякі, так сказати, хазяїн, другий раз, там, третій, знав. Всі слухались його поради, як потрібно краще зробити. Це ваш однокласник хазяїн? Так. Да, це наш. Принісли з дому, ми облаштували, все дуже гарно зробили, ленточками обгородили. І вийшло таке, так сказати, такий двор козацький. То ви, я бачу, стоїте таким великим гуртом, то ви здружуєтесь на таких заходах? Так. Більше здружуємося, чим сваримося. На спортивному майданчику свою палатку ставила не лише команда Івана, а взагалі було розгорнуто таборування 18 роїв. Від 5 до 11 класів створювали свої маленькі містечка. Цей процес викликав захват у всіх, зізнаються учасники свята. Дуже сподобалось те, що ми робили палатки, тому що це був дуже цікавий досвід для нас. Багато хто не міг робити. Також дуже ждемо каші, тому що таке не часто буває. І погода дуже добра. Так, посприяла вам відпочинку. У кожного з учасників свята залишилося чимало вражень. Емоції, твердять діти, не перевершені. У кожного є якісь свої улюблені моменти козацького свята. Мені дуже сподобалося це свято, День козаків. Школа дуже добре над ним попрацювала. Ми бігали, дуже були щасливі, кричали, довольні були. Дуже хотілося б виграти, але перемога не головне. Головне – участь. Нам дуже сподобалось це все свято, палатки були дуже класні, нам було весело обстраювати ці палатки. Я дякую школі велике. Саме більше сподобалося те, що хлопці перетягували канати, це якось нас об'єднало. В школі уроків не було, ми віддихали, собі веселилися. Це якось нас усіх об'єднало, якось болівали, так, за всіх підтримували. Попереду ще у козацького куріння 11-ї школи була урочиста лінійка, де мали посвятити новий рік козачат. Це фактично буде молодша зміна вже на тренованому і вправному рою смілянські козаки. А завершити святкування мало частування козацьким кулішем. Вправні військові кухарі, що готували для учасників свята цю страву, запевняють – це смачно і корисно.